У березні дві школи нашого міста були вщент зруйновані. З того часу я, як вчитель, не відчуваю, що наші діти є в безпеці, і ми також з ними. Дуже важливо, щоб місце, де вони перебувають, було безпечним. Ми змушені навчати дітей, і діти змушені навчатися онлайн. Хоча я вважаю, що спілкування наживу, воно буде більш дієвим і дасть більше знань дітям. Я відчуваю глибокий біль від того, що в нашій самі школі відбулись такі трагічні події, і багато людей, які знаходились на той час у цій будівлі, прямуючи до бомбосховища, не встигли і назавжди залишились під завалами цієї школи.